Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску Динамо Київ знищило чемпіона Мальти у матчі Ліги Чемпіонів. Стали відомі наступні суперники киян у третьому і четвертому раунді кваліфікації ЛЧ. Олександрія підписала екс-гравця ПСЖ перед матчем проти Партизану. Ротань влаштував кадрову чистку в Поліссі після провалу з андорцями. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Борнмут не може продати захисника Іллю Забарного в ПСЖ через київське Динамо. Трансфер українського захисника англійці затягується через те, що Динамо не хоче зменшувати свою частку від потенційної суми продажу футболіста. Борнмут після продажу Іллі має зобов'язання компенсувати 25% від суми трансферу українця. Повідомляється, що вишні контактували з Динамо з проханням зменшити відсоток компенсації, але кияни відмовили. Таким чином, поки ПСЖ не задовольнить вимоги у 70 мільйонів євро від англійської команди, то гравець не перейде до стану французького клубу. Римська Рома виставила на трансфер українського нападника Артема Довбика. Рома не розраховує на українського форварда команди Артема Довбика у новому сезоні. Про це стверджує іспанське видання El Gol Digital. За інформацією джерела, новий головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні заявив керівництву клубу, що українця краще продати. Повідомляється, що потенційна вартість продажу Довбика наразі становить близько 25 мільйонів євро. Раніше була інформація, що Бешикташ повернувся до переговорів із Ромою щодо трансферу Довбика. Крім турецького клубу, українця також пов'язують із потенційним переходом у Мілан. Також гравцем цікавляться два англійських клуби – Лідс та Вестхем. Довбику треба прощатися з Ромою. На жаль, цей проєкт виявився не таким перспективним, як здавалося українцю. Ми ще рік тому попереджали, що трансфер Довбика в Рому – це не дуже гарна ідея. І на виході, на жаль, стався повний шик. Хоча, якщо взяти статистику, то з першого погляду так і не сказати. Адже як-ніяк українець встиг забити 17 голів в минулому сезоні за клуб та став найкращим бомбардиром команди. Але питання в тому, що в самій Ромі такий бардак, що болівальники, преса та керівництво шукають винних усюди, де можна. І, звісно, Довбик, як доволі таки дорогий гравець, за якого заплатили Держароні більш ніж 30 мільйонів євро, підпадає під ці обвинувачення. Найкращим рішенням для Артема було повернення у Іспанію, де він добре знайомий зі стилем футболу. В умовному Вільярреалі чи Бетісі Довбик точно був би корисний. Хоча перехід в АПЛ – це теж краще, ніж і надалі сидіти у кризовій Ромі. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що перехід з Жирони до Роми був великою помилкою з боку Довбика, то поставте лайк цьому відео. Олександрія підписала екс-гравця ПСЖ. Швейцарський Xamax офіційно оголосив про перехід французького вінгера Хусейна Туаті в Олександрію. За інформацією порталу Transfermarkt, трансфер 23-річного футболіста відбувся на правах вільного агента. Відзначимо, що Хусейн Туаті є вихованцем Ліона. Також встиг пограти за юнацькі команди Парі Сен-Жермену, в тому числі за ПСЖ Ю-19. В минулому сезоні Хусейн Туаті провів 25 матчів у другому дивізіоні Швейцарії, забив 3 голи та віддав 5 асистів. Портал Transfermarkt оцінює вартість гравця у 350 тисяч євро. Нагадаємо, до цього Олександрія ще й підписала бразильця Фернандо Енріке. Єдине питання до олександрійців – чому ці трансфери відбуваються так пізно? Коли команда вже фактично вилетіла з Єврокубків. Це дуже нагадує історію з Полтавською Ворсклою, яка завжди в першому раунді вилітала, а потім підсилювалася, щоб знову вийти в Єврокубки. Але усі ми знаємо, куди це привело полтавський клуб. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Favbet – бери від гри своє. Ротань визначився з футболістами, які не потрібні Поліссю. Головний тренер Житомирського Полісся Руслан Ротань визначився з футболістами, які не входять в його плани і не мають майбутнього у складі Вовків. Так, фланговий захисник Георгій Майсурадзе, атакуючий півзахисник Офек Бітон та півзахисник Еміль Мустафаєв не зможуть розраховувати на ігровий час у новому сезоні. Про це повідомив український журналіст Віктор Вацко. Також, за даними інших українських ЗМІ, Полісся, скоріш за всього, покине і вінгер Бенні Макуана, а також хавбек Богдан Лєднєв, на яких теж особливо не розраховує молодий український коуч. На даний момент Полісся намагається віддати цих гравців в оренди, щоб розвантажити склад Житомирського клубу. Динамо Київ розгромила мальтійський Хамрон Спартанс у другому матчі другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Після перемоги першої зустрічі з рахунком 3-0 на Мальті, Динамо досить активно розпочало і свій другий поєдинок. Зрештою, оборона мальтійців прогнозовано не витримала, як і в першій грі.
При цьому гол, який Динамо вдалося забити у підсумку, виглядав аж надто легко, як для рівня кваліфікації Ліги Чемпіонів. Суперники фактично самі його собі привезли, коли на 28-й хвилині Політо відіграв назад на воротаря, але подарував м'яч Ванату, який спокійно, холоднокровно розібрався з голкіпером. При цьому Динамо могло відзначитися ще й раніше, коли зять Суркіса Біловар успішно підставився під подачу кутового з лівого флангу від Шапаренка у воротарському, але лише за допомогою руки спрямував м'яч у сітку. Далі Динамо продовжувало домінувати, і зрештою гарна комбінація на лівому фланзі 35-й хвилині з пасом Волошина на Шапаренка, який у свою чергу прострілив на Брашка перед порожніми воротами, призвела до подвоєння переваги на користь колективу Шовковського. У другому таймі кияни добили скромного суперника. На 82-й хвилині розіграш кутового з правого флангу завершився пасом Шапаренка на Михавка до штрафного, і той ударами з гострого кута влучив повз воротаря та суперників під дальню стійку. У підсумку 3-0. Легка перемога Динамо. Таким чином, Динамо вийшло в третій раунд відбору Ліги Чемпіонів та гарантувало собі основну стадію Єврокубків. В третьому раунді відбору кияни зіграють з переможцем пари Пафос Макабі Тель-Авів, які в першій зустрічі зіграли 1-1. Матч відповідь номінально домашній для ізраїльської команди пройде 30 липня в Сербії. Завдяки виходу до третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, київський клуб гарантував собі участь як мінімум у групі Ліги Конференції. Це трапиться, якщо динамівці вилетять в наступному раунді Ліги Чемпіонів, а потім ще й вилетять в плей-офф раунді Ліги Європи. Відзначимо, що у разі проходу Динамо переможця пари Макабі Пафос, кияни скоріш за всього будуть не сійні у четвертому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів. Для того, аби опинитися у посіві, Динамо треба болювати за прохід вірменським Ноа угорського Ференцвароша, що практично нереально, адже перший матч угорці виграли з рахунком 2-1. А тому у четвертому раунді кваліфікації до Ліги Чемпіонів на Динамо Київ чекають ось такі потенційні суперники. А саме Будегглімт Норвегія, Копенгаген Данія, Цервена Звєзда Сербія, Ференцварош Угорщина та Селтік Шотландія. Друзі, якщо вважаєте, що Динамо не повинно шукати відмазок та зобов'язано проходити і Макабі, і Пафос, то поставте лайк цьому відео. Матч проти мальтійців більш нагадував поєдинок аматорів проти професіоналів. І насправді, по цій грі дуже важко судити, що собою представляє нинішнє Динамо. Але якщо бути відвертими, то з минулого сезону багато чого не змінилося. Гравці залишилися ті ж самі. Тренери теж, трансферів немає як на вхід, так і на вихід. Нібито стабільність, але при цьому з ознаками стагнації. А тому хто б не випав Динамо у четвертому раунді, то все рівно буде важко. Втім, найтяжчим суперником з можливих виглядає саме шотландський Селтік. На нашу думку, проти шотландців у Динамо дуже небагато шансів на успіх. Адже Селтік – це навіть не Рейнджерс, це команда більш високого рівня, яка в минулому сезоні ледь не вийшла в плей-офф Ліги Чемпіонів. А тому, якщо з Копенгагеном, Ференцварошем та Цервеною Звєздою Динамо повинно грати на рівних та можливо перемагати, то от шотландців пройти буде дуже важко. Тим паче на тому ж таки трансфермаркеті цей клуб коштує більш ніж в 30 мільйонів дорожче, ніж Динамо. Але спочатку киянам, звісно, потрібно пройти Макабі або Пафос. Ці команди хоч і не виглядають досить грізними, але враховуючи всі проблеми Динамо в захисті, які були минулого сезону в Лізі Європи, можуть покарати киян при неуважності та недооцінці суперника. Втім, сподіваємося, що все ж таки третій раунд Ліги Чемпіонів Динамо пройде без усяких пригод. Друзі, а як ви думаєте, в якому турнірі буде краще грати Динамо? В Лізі Чемпіонів, Лізі Європи чи Лізі Конференції? Напишіть вашу власну думку в коментарях під цим відео. А у нас на цьому все. Любі друзі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!